Інженер-конструктор і розробник Сергій Захарін створив міні-укриття, яке можна розмістити у квартирі. Капсула життя може витримувати 99% уламків та дрібних осколків до 5 міліметрів, проте не захистить від прямого влучання. Це звичайна сталь, але трохи незвичайна конструкція сама по собі. Тому вона витримала такі навантаження. За словами чоловіка, споруда вже пройшла краш-тест. Це було падіння плити вагою 1100 кілограмів з висоти 9-поверхівки. У капсулах можуть розміститися від 3 до 6 людей. Це розбірна конструкція. Це дитячий металевий конструктор. Вага капсули життя на 3 особи 750 кілограмів. Вага найбільшої деталі, повторюсь, це 45 кілограмів. Її розмір, ширина метр, довжина 2 метри і висота 2 метри. Плита перекриття розрахована від 800 кілограмів до 1200 кілограмів на квадратний метр. Капсула важить 750 кілограмів і має 2 квадратних метри. Тобто навантаження на плиту це десь близько 400 кілограмів. Це в нормі, це в допусках. Вартує така споруда від 70 до 100 тисяч гривень. Все залежить від розмірів. За словами Сергія, за кордоном оцінили розробку і в нього вже є потенційні покупці. Дніпряни також не проти встановити укриття вдома, аби тільки не така висока ціна. Встановили б собі таку капсулу? Я не знаю, можливо. Чому ні? Ага. Мене цікавило питання, каже, та хоч вентиляція, кажу, є якась. Малі, може там сидіти потрібно 3 години. Ну так, ну такі реалії, коли нас бомблять, то, звісно, хочеться вже кудись заховатися. Дуже добре було б, якщо таке є, особливо куди можна двох діток заховати, щоб вони там були у спокої і не хвилювалися. Так, звісно, було б добре. Якщо вона дійсно допоможе, то можливо.